Привіт, друзі, сьогодні в нас на огляді термометр, але не простий, а розумний. І ми будемо робити на нього огляд не тому, що зараз є хайп навколо коронавірусу, а тому, що якраз він до нас добрався і він насправді крутий. Ми його будемо порівнювати з звичайним ртутним термометром і будемо навіть порівнювати показники, які з них визначає їх точніше і яка похибка у них є. Тому гайда до огляду, якраз будемо розбиратися, що тут до чого. Передусім хочу зазначити деякі моменти, що стосуються його дизайну, ергономіки і матеріалів корпусу. Виглядає він приблизно ось так, ви зараз можете його побачити, можете пізніше подивитися ще ближче. На ньому є всього-навсього дві кнопки, одна спереду ось так під екранчиком, доволі великим між іншим, монохромним, чорно-білим таким, і одна є на задній панелі. Для чого вони, я розкажу трошки пізніше. Також на передній панелі у нас тут є спеціальний відсік для батарейок. Ось я можу відкрити, і бачите, там є одна кругла батарея, а в принципі вона йде відразу в комплекті, тому купуючи ось такий термометр, ви можете відразу почати його використовувати і навіть не турбуватися про те, щоб купувати батареї. І також на верхній частині у нас ще розташувався такий пластиковий ковпак для головної частини цього термометра, яка, власне, і буде вимірювати. Можливо, ще навіть не догадуєтесь, як він буде вимірювати температуру, але ми про це вам розкажемо пізніше. Що є в комплекті разом з цим термометром? Так, це у нас є, власне, багато різної макулатурки. Вона знаходиться ось тут, тому що це, в принципі, медичний пристрій, тому до нього йде купа всякої літератури. Також у нас тут є 20 ось таких насадок, можна сказати, гігієнічних, для того, щоб ви кожного разу міряючи, або якщо це будуть робити різні люди, ви могли відповідно на накінечник ось сюди одягати саме нову насадку. І також тут є ще ось такий пластиковий запобіжник, який допомагає цю насадку одягнути на термометр. Тому з цим ми з вами ще будемо розбиратися. Ще декілька теоретичних моментів і ми перейдемо до практики вимірювання температури. Поїхали! Виробник зазначає, що інфрачервоний цифровий термометр Joan Infrared вимірює температуру з точністю до 0,2 градуси. Якщо скляний ртутний термометр доводиться тримати близько 5 хвилин для того, щоб виміряли були точними, то цифровий термометр від Xiaomi здатний виміряти температуру за 1 секунду. Він оснащений достатньо великим монохромним дисплеєм, на якому буде відображатися температура після вимірювання, а також останні 9 значень вимірювань, щоб ви могли прослідкувати динаміку і розуміти, температура падає чи зростає. Якщо вимірювання відбулося, то пролунає звуковий сигнал. Якщо ж температура після вимірювання буде вища за 37,5, то звуковий сигнал пролунає аж тричі. Якщо 60 секунд не користувався термометр, то він автоматично вимкнеться для того, щоб економити заряд батареї. І, між іншим, інтервал між вимірюванням має бути не менше 5 секунд для того, щоб він переналаштувався. Тепер перейдемо з вами, друзі, до практики. Передусім скажу, що в мене під рукою є реальний термометр, ртутний, скляний, і зараз в мене на ньому температура, напевно, через те, що на мене світить дуже багато світла, і мені насправді гаряче, зараз в мене 36,9. Ми його поки що відкладаємо в сторону, і зараз я покажу, як температуру змірити за допомогою електронного термометра від Xiaomi. Передусім нам потрібно увімкнути клавішу живлення, вона ось знаходиться під екраном на передній частині, він видасть характерний звук. Після цього нам потрібно буде взяти насадку з цього комплекту, ми її вже дістали, і ось так насадити наверх. Її руками буде якось так важко насадити, тому спеціальний ось цей ми беремо такий пластиковий допоміжний елемент, і за допомогою нього ми його насаджуємо. Тепер він, як бачимо, є. Після цього що ми робимо? Після цього ми вставляємо до вуха термометр і натискаємо ось цю найбільшу клавішу, котра є на звороті. Так і робимо. От. Ми бачимо, температура вже змірена, і на даний момент у мене 37 градусів температури. 37 градусів. Тут 36,9, тут 37. Тобто ми бачимо, що похибка 0,1 градуса, і я вважаю, що це доволі таки допустимо. Як знімати? Ви бачите, насправді ще простіше, ніж одягати. Тому, що я можу сказати про цей термометр? Його зручність просто на якомусь космічному рівні, якщо так собі уявляти. Для кого він буде максимально актуальний? Якщо у вас є маленькі діти, то я думаю, що це просто для вас must-have в тому плані, що ви знаєте, як для малих діток часто буває важко змірити температуру. Якщо зі звичайним термометром потрібно буде чекати 5-7 хвилин, поки він там набере температуру, а його потрібно збивати, і це не завжди безпечно, то з цим термометром ви зможете в дитини змірити температуру навіть тоді, коли вона просто-напросто спить. І я вважаю, що це дуже круто. Крім того, зважаючи на те, що ви можете відслідковувати 9 останніх показників, коли ви міряли температуру, то ви можете дивитися, яка динаміка зміни температури. Чи температура зростає, чи вона все ж таки падає. Тому йдемо до кінця нашого огляду, ще декілька буквально слів і будемо завершувати.
Отож, друзі, Xiaomi Joan Infrared – це насправді ідеальне рішення, якщо у вас зараз є маленькі діти. Взагалі його можна використовувати від 12 місяців і далі. Тому ви можете вимірювати температуру без ніяких істерик, скандалів і так далі. Це дуже зручно. Крім того, ви з допомогою цього радусника можете слідкувати і за власним здоров'ям. Ви можете сказати, звісно, але коштує це все немали грошей. Звісно, якщо порівнювати зі звичайним градусником, то коштує він трохи таки дорого. Але разом з тим ви розумієте, які суттєві переваги він має перед усім у зручності, по-друге, в безпеці, а по-третє, в швидкості. Тому, я думаю, ви його обов'язково заціните. Можете переходити за посиланням, котре є під відео, і дізнаватися ще більше деталей на нашому сайті. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!